що Господь приходить до вас цей вечір і каже вам: я хочу добро для тебе. Я обіцяю, що я тебе буду глядіти, я буду на тебе дбати, я буду опікуватись тобою, я приведу тебе до того. Повір мені, я хочу тобі добро. Imagine that God this evening says, I have good plans for you. I want good for you. I want to take care of you. I want you to believe in me. Чи ви повірили б це? Як легко було б для вас повірити це? Що Бог хоче добро для вас. І що Він хоче глядіти вас. Уявіть собі, що Господь тоді каже щось цікаве. І каже, попроси собі знак. Попроси знак від мене, що те, що я кажу, я виконую. Попроси знак. What if he says, ask me for a sign. Ask me for a sign that you will help you believe that I have everything good for you. Уявіть собі, що Бог каже, подумай, не обмежуй себе, який знак ти хочеш від мене. Може бути великий, як простори небесні. Або може бути такий низький, як просто Шеол. Не обмежуй себе. Проси великий знак. I want you to think the biggest sign that you can think of. It could be as big as the heaven. And it could be as low as Sheol itself. Що ви подумали? Що ви сказали? Як ви могли не обмежити себе, щоб попросити у Господа, ну, цей знак? Що ви подумали? What would you think of? Big. Has to be big. Think about that. Подумайте на це. У 6 столітті щось таке подібне сталося. Був один цар на ім'я Ахаз. І на нього напали 2 інші царі. І він дуже злякався. І Господь посилає до нього пророка Ісаїю. І каже, я не хочу, щоб ти боявся цих царів. Я буду дбати про вас. Але виглядає, що цей цар дуже не повірив це. І Господь каже, скажи йому, що він, каже, попросив знак. І каже, попроси собі знак того Господа Бога. І каже, і зійди глибоко до Шеолу, або зійди високо до гори. Просто великий знак подумай. Попроси знаку свого Бога. Whether in the deepest depths or in the highest heights, I want you to ask for a sign. Ви знаєте, що цар Ахаз сказав? Ну, не буду спокушувати Бога. I'm not going to tempt God. Ісая був стривожений з цим. Через те, що недовірство саме по собі вже є спокуса. І тоді Господь Бог промовляє і каже, тому Господь сам дасть знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить. І назвеш ім'я йому Еммануїл. You don't want to ask for a sign? It says, therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son and call him Emmanuel. Ото великий знак. А? І можливо, що Ісая і навіть Ахаз, вони не зрозуміли в повноті, який знак Господь дає. Але уявіть собі, який є неможливий знак. По-перше, діва в утробі зачне.
ми тебе трошки більше знаємо, як діти родяться, можливо, ніж у 6 столітті перед Ісусом Христом. Але все одно ми знаємо, що це є неможливе. Саме по собі це є неможливе, щоб діва могла зачати утробу. And we know more about the birds and the bees than they did back then. And we know more than they do that that is impossible. That's how big this sign is. Другий він каже, що вона породить сина. Це так само, навіть і тепер. Хто може точно вгадати, яка дитина буде, чи то дівчинка, чи хлопчик, коли вона ще не народилася? You have a 50-50 chance to hit it right. But you also have a 50 chance to be wrong. Але третє, ім'я цієї дитини, Еммануїл, Бог із нами, це є щось ще більше. У стародавніх часів було богоявлення між людьми. Пригадуйте, що Авраам говорив з анголом. Це то Бог був в вигляді ангола. Ми знаємо, що друзі Даниїла були так само і з анголом. Ми знаємо, що Господь з'явився для Мойсея, коли кущ не згорів і горів, і горів. Так? Ми знаємо, що він як стовп вогняним явився для ізраїльського народу в пустині. Ми знаємо, що коли він зійшов, щоб дати закон, гора Сінай горіла. Була буря, блискавка, ураган. Горить гора. І знаєте, що люди зробили, коли почули голос Бога? Взяли один крок назад. Злякались. І кожен раз, коли ти бачиш, що Бог являється, є ця відсталість від цього, через те, що є страх, через те, що є небезпека. А тут Бог каже, буде з нами. Він буде коло нас. Він буде їсти те, що ми їмо. Він буде співати ці пісні, що ми співаємо. Він буде дивитися, торкати нас. Бог з нами. Це є абсолютно неможливо, здається. Як так може бути? Який великий знак Бог дає, що Він зійде і буде один із нас. І для нас сьогодні попробуйте збагнути це. Цікаве питання, якщо я запитав би вас, що для вас сьогодні ввечері означає Еммануїл? Бог із нами. Що ви думаєте, коли ви чуєте це ім'я? Ви знаєте, в стародавніх часів ім'я означало багато. Це є суть цієї особи. Суть цього Бога. Що Він хоче бути з нами. І дивлячись на цей знак, це є щось неможливе. Воно більше за гори і нижче, ніж Шеол. Цей знак, що Бог дає. Він з нами. І ви знаєте, що цей тиждень я попросив деяких із вас, щоб ви написали коротенько, що для вас означає ім'я Еммануїл. І деякі із вас дали свою відповідь. Я хочу прочитати деякі з них, щоб могли трошечки відчути смак. Що люди думають про це? Одна відповідь каже наступне. Що означає для мене ім'я Еммануїл? Що Бог зі мною дає спокій, коли турбота, і дає сили перемагати спокус. Друга особа каже, для мене Еммануїл – це є моє спасіння, моя праведність. Я з відвагою приходжу до нього, бо знаю, що він любить мене і береже мене. Третя відповідь, що означає для мене ім'я Еммануїл. Це дорога до вічного добу. Гарна відповідь. До вічного добу.
Some of you also, in English, wrote, it means that the Messiah has come to rescue me from my sin. Somebody else said, the name Emmanuel means that he personally is with me while I'm in school, when I'm working, when I'm doing other activities. His hand is over me, protecting me through all the things that are happening around the world. The name Emmanuel takes away all the fear and worry aside from my mind. God is protecting me, my family, and my friends. To me, Emmanuel means that I'm not alone. Sometimes I feel like there are stressful situations which I cannot handle anymore. But I feel that when he is with me, I pray, I tell God everything. He's my father, he's always with me, he's helping me and making sure that I'm not alone. And the last one I could barely read means peace in every situation that I face, because he is with me. Що ти сказав би? Сьогодні ввечері святкуємо народження Ісуса Христа. Ім'я Еммануїл для тебе. Подумай над цим. Будеш мати можливість помолитись, подякувати Богу. Це великий знак, що Бог дав. Ісая не міг зрозуміти. Цар Ізраїля не міг зрозуміти. А тобі воно є ясно. Тобі воно є ясно. Бог з тобою. У середині у нас. Нема час, нема обставини, нема ніякої можливості, щоб ти був самий. Ось що означає Еммануїл. І зараз давайте ми символічно згадаємо це. Ми, люди, вибрали темряву. Але наш Еммануїл зійшов у нашу темряву, щоб принести світло. І через запалення цих свічок ми хочемо це собі нагадати. Це просто символично. Це просто явище, що допомогло нам краще зрозуміти, що народження Ісуса Христа означає, щоб знову нагадати нам. Ви знаєте, що тільки одне може побороти темряву? Світло. Ісус Христос сказав, я світло для світу. Давайте ми згадаємо це, засвічимо наші свічки, заспіваємо тиха ніч, і тоді відкриємо та загальної молитви. Коротенько помоліться, прославте Бога через те, що Еммануїл, Бог із нами. Я прошу братів, щоб закінчити.